В ефірі телеканалу «Аверс» випуск новин на часі. У студії працює Ольга Приступа. Вітаю. За минулу добу на Волині зареєстровано 30 нових випадків захворювання на COVID-19. Найбільше інфікованих у місті Луцьку – 8 нових хворих. У Іваничівському районі 6 випадків, у Луцькому районі – 5, у Любомльському районі – 3 випадки, в Ратнівському районі – 2 нових хворих. А у місті Нововолинську, Ківерцівському, Ковальському, Турійському, Любашівському та Маневицькому районах – по одному новому випадку. За добу одужало 113 волинян. За весь період пандемії на сьогодні в області зареєстровано 3147 випадків COVID-19. Загалом в Україні за добу виявили 848 нових випадків коронавірусної хвороби. На сьогодні в нашій країні 56 455 лабораторно підтверджених випадків COVID-19. Дороги, які не показали Зеленському. Якщо поки поміж селами Волині дороги заміняють водіям та пасажирам вібромасажер, то в деяких населених пунктах вулиці ремонтують за особливим вибірковим методом. Відтак, до двох хат у закапелки можуть провести 200 метрів асфальту, проігнорувавши відверті ями на центральній вулиці. Таке дивне асфальтування проводять на території Гіркополонківської ОТГ. У селі Ратнів Гіркополонівської ОТГ ремонтують вулиці. Здавалося б, асфальтування – це добра справа. Тим паче, що дороги по селах залишають бажати кращого. Коли заїжджаєш з центральної траси і намагаєшся доїхати у віддалені населені пункти у цій же ж таки ОТГ, потрібно бути вкрай обережними, бо є загроза після такої поїздки одразу відвести машину у ремонт. Але тут у Ратнові окремим селянам пощастило, бо голова Гіркополонівської ОТГ Ніна Семенович взялася робити ремонт доріг, але не для всіх, а для окремих мешканців. Каток, який ми застали, старанно вкатував щойно покладений асфальт до 4 будинків. Фактично облаштовували заїзд до приватних хатів. Таких свіжо зроблених заїздів ми нарахували 3. Що це за асфальтування в когось під хатою, намагаємося з'ясувати. У цьому заїзді кілька приватних будинків. Саме до них і вкладають асфальт. Як розповіли нам селяни, тут проживають працівники одного аграрника. І, як бачимо, вмощують не лише дорогу, а й під'їзд до самих хат. Це вулицю роблять? Ну, вулицю. А скажіть, будь ласка, а хто добився? Певно, директор наш. Поки ми говоримо, каток дає газу. Втікає, схоже, від журналістів. Ще не бачили, щоб така техніка так швидко їхала. Таких заїздів декілька, один впирається в берег. Велике будівництво врешті розпочато. Замість того, щоб будувати центральну дорогу, яка світить ямами, будують по 300 метрів заїздів до приватних осель. І дарма, що цей заїзд завершується в болотах, там, де люди пасуть корови. Очільниця Гіркополонівської ОТГ Ніна Семенович каже, що це такий ремонт вулиць. До речі, вкатали в цей ремонт мільйон. Село Ратнів, так, це наша територія, наше село. В цьому році ми, тобто як сільська рада-замовник, зробили капітальний ремонт дороги по вулиці Миру у селі Ратнів, ні до яких приватних будинків. Ви ж повинні діяти як господарник, я так вас правильно... Що ми не так зробили? Я вам кажу, що відрізок 300 метрів дороги до двох будинків і в берег, це... Ну, дивне використання коштів. Ні в який не в берег, це просто дорога. Для чого? Це для курів, щоб туди люди навели? Для курів. Для курів. А ось дороги поміж селами Ратнів, Гоздів, Вікторіани залишають бажати кращого. Та й в самих населених пунктах проїзд без ям – це просто мрія для селян. А який тут маршрут їде? Корсів, Луцьк-Корсів. Та ямки в ремонт роблять. А коли останній раз робили тут ремонт дороги? Скільки? Роки три назад. Робили, але та якби якість самого покриття самого, так би бажало кращого, щоб так якби
Іменно, що покриття краще, щоб було. Асфальт, ну, асфальт неякісний поклав. Відповідно, дорога тоді довше так, як затрималася. А це оцю дорогу 3 роки назад робили? Ні, ні, менше, десь 2 роки назад. А дивіться, а там вже ями, я бачу. Ну то саме якість покриття, я говорю, так, якби якість покриття погане, і воно відповідно там за рік, за другий вже виходить. Тонкий ця дорога асфальт на Ратнів та саме була зроблена файно. Але ну, 5 років і навіть менше часу і немає. Біля нас участок 2 роки назад зробили, кілометр нормальний є, а далі вже 3 роки більш. Там таке дуже нехороша дорога. Як вам їхати автобусом по таких дорогах? Ну як їде, скаче по автобусі. Як їдемо? Скачемо по сідушках. І так скільки років вже так у вас? Ой, вже років багато. Багато років. То були трохи підлатали, тепер знову вибивали ті машини, їздять великі тракторі, машини та й вибивають дороги. Між тим, очільниця Гіркополонівської ОТГ Ніна Симонович каже, що дорога зараз не в пріоритеті. Є в мене, до прикладу, виділені кошти з районного бюджету в сумі 200 тисяч на вулицю Центральну у селі Вікторіани. Але скажу вам так, як є. В минулому році кошти з районного бюджету виділялися на цю дорогу. Ми їх попросили, звернулися до районної ради, їх перенаправили на освітлення. В цьому році вони виділяють, ми так само будемо звертатися, щоб ці кошти перенаправили на якісь інші заходи, на більші проблеми, де є. Тому що на які нагальніші потреби збирається витратити гроші, так зразу і не скажеш. А ви дорогами задоволені? Ні, взагалі ні. Розкажіть. Я не задоволена нашою головикою, що вона нічого не робить. У нас теж на вулиці дороги немає. А скільки вже часу вона у вас головою працює? Наверно, більше ніж 5 років у нас. Другий раз її вже вибрали. Ага, і ну, нібито ми їздили туди далі, в інші села. То казали, зробили 1,5 роки тому дороги, але вони досі розбиті. Не знаю, нас робили, оце тільки клаптики зробили і все. Я не задоволена її роботою. Майданчик є, але він розвалюється. Зробили стадіон, а толку знову. Ніхто не косить його навіть. Ратні, Вікторіани – наші села. Добре, я зрозуміла. Дивіться, ми їздили, і там дорога вкрай погана. Де саме? Де? Ви конкретно відрізки Ратні, Вікторіани. Відрізок Ратні, Вікторіани, шановні, це взагалі не дорога комунальної власності. Ми дуже були б раді, щоб цей проект обласна адміністрація продовжувала. Тому що в минулому році на цю дорогу було виділено областю 6 мільйонів. Скільки витратили за 2 роки на ці вулиці, от, які на дорогу вашому підпорядкуванні сільської ради? Скільки? Якщо, добре, розкажу вам все. Якщо вам так цікаво за 2 роки, значить 19-й рік, що ми зробили в минулому році? Перша наша дорога – це була дорога по село Гірка Полонка, укладання Бруківки. Це вулиця Городищанська. Ну, там кошторис був більше мільйона. Вона так само робилася і в 18-му році, і в 19-му, тобто частинка дороги була зроблена в 18-му, дозавершили ми її в 19-му. В минулому році у порядку ми більше 500 000 ще вкладали коштів на цю дорогу. Наступна дорога була вулиця Лісова. На цю дорогу в нас було 545 тисяч. Всі освоїли. Капітальний ремонт. Наступна дорога в нас була у селі Лаврів. Це вулиця Відродження. 199 тисяч було, чи 190, ну так, орієнтовно до 200, не рівна сума. Це в нас було державних коштів, і ми ще там трошки бракнуло, десь там до 1020 ми ще додавали своїх. Ну, орієнтовна сума нехай буде 200. Це була поточна, ну, поточний ремонт вулиці. Зробили ми поточний ремонт вулиці Миру, теж орієнтовно на 190 тисяч. Розпочали ми шикарний проєкт у селі Полонка. По вулиці Перемоги, значить, загальна кошторисна вартість була у нас на 6 мільйонів 200 тисяч.
Може, люди на сільську голову наговорюють, бо згідно кошторисів, дороги на території Гіркополонівської ОТГ ремонтують щороку, і гроші на них виділяють ще маленькі. Але от куди вони діваються? Наталка Поліщук, Неля Прокопчук для новин на часі. Каналізаційні мережі і очисні споруди у Луцьку, як і по всій Україні, давно зношені і не відповідають вимогам сьогодення. Міська влада спільно з комунальним підприємством «Луцькводоканал» працює над залученням більше 10 мільйонів євро інвестицій, щоб здійснити реконструкцію очисних споруд в Липлянах, що забезпечить можливість більш якісно і на сучасному рівні очищати стоки, зменшить негативний вплив на довкілля, зокрема на води басейну річки Стир. З моменту введення в експлуатацію системи очисних споруд Луцька та навколишніх 15 сіл минуло майже півстоліття. Жодного разу вони не реконструювалися. З року в рік якість стоків погіршується через масове використання хімічних миючих засобів та використання каналізаційних мереж багатьма користувачами в якості смітників. За останній рік за кошти з бюджету міста уже зроблені перші кроки щодо реконструкції системи очисних споруд. Проте, як каже радник Луцького міського голови Ігор Поліщук, основні роботи будуть здійснюватись після отримання кредиту від Європейського інвестиційного банку. Наразі перемовини на фінішній стадії перед початком робіт. Для комплексної капітальної реконструкції цих очисних споруд буде отримано у співпраці з Європейським інвестиційним банком кредит у розмірі 11 мільйонів євро на 25 років. Безумовно, що ця робота необхідна, тому що вже немає куди відкладати надалі. Я розумію, що десь відкладалося питання оновлення цих очисних, оновлення обладнання, а ще рік пробудемо. А ще рік якось воно пробуде, там буде видно. Ще рік. Сьогодні вже така ситуація, коли ми не можемо казати, що ще рік-два хай побуде, а там буде видно. Сьогодні треба мислити стратегічно і думати на 30-40 років вперед. Директор комунального підприємства «Луцькводоканал» Віктор Гуменюк каже, що початок практичних робіт з реалізації проєкту заплановано на початок 2021 року. Реалізація усіх видів робіт, передбачених проєктом, триватиме орієнтовно впродовж 3 років. Якщо ми підпишемо субкредитний договір, то орієнтовно ми можемо вже оголошувати десь порядку на початку року тендер на реконструкцію очисних споруд. Це буде і проєктування, і будівництво, і введення в експлуатацію. Як каже перший заступник Луцького міського голови Григорій Недопад, проведена модернізація дасть можливість продовжити експлуатацію очисних споруд щонайменше на 30 років. То ми робимо все для того, щоб і якість стічних вод, і саме очищення воно було на належному рівні. Після реконструкції, звичайно, це вже буде зовсім інша якість, зовсім інший підхід до цього всього. Ми готові, ми думаємо наперед, ми думаємо на як мінімум на кілька десятиліть вперед, аби і екологічний стан нашої річки, нашого регіону був найкращим. Мирослава Сябер, Мирослав Хотимчук для новин на часі. Комунальний заклад Волинської обласної ради санаторії «Лісова пісня» відроджується після карантину. Рішення про відновлення його роботи прийняла місцева комісія з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій. Скільки людей у Волинській оздоровниці нині і чи потрібно мати тест на коронавірус, аби відпочивати та лікуватись, дізнавалась Ірина Кудря. Тут тихо і затишно, як ніколи. Через карантинні обмеження в санаторії не можуть потрапити люди з-за паркану, а лише ті, хто приїхав сюди із путівкою. Нині в числі перших відвідувачів – 52 родини, які отримують лікування та оздоровлення. Хоча не в повній мірі, як це було колись. В даний час відпочивається непогано, звісно. Ті, що немає всіх процедур, маловато обслуговуючого персоналу. Ми приїхали з довідками. З довідками приїхали? Да. Своїми? Своїми вже з довідками. Mm. Тобто про те, що ви здорові, ніякого коронавірусу у вас немає? Немає, слава Богу, нас немає. А звідки приїхали, ще скажіть? З Шепетівки, Хмельниччина. Для тих, хто приїхав без ІФА чи ПЛР-тесту, його можна зробити в санаторії. Якщо немає можливості в лікарні його пройти, у нас є можливість його зробити безпосередньо в санаторії. Вартість цього тесту буде за рахунок безпосередньо людини, яка приїжджає. Серед карантинних заходів у санаторії – температурний контроль, обов'язкова дезінфекція ручок та поверхонь, а ще харчування на вулиці, на літніх терасах. 15 років поспіль сюди приїздить на відпочинок і пан Олександр із Києва.
Харчування тут виконані столи від села далеко, так як передбачено. Окремо є для рук, щоб дезінфікувати. Дезінфіцірована вся посуда, вилки, ложки і так далі. Закрито все, кожному індивідуально видають. Нині в санаторії відпочиває 52 родини, які мають соціальну путівку. Серед них учасники АТО та члени їх родин – чорнобильці, учасники Революції Гідності. Відвідувати весь спектр процедур вони поки не можуть через обмеження і недопущення скупчення людей. Через це кількість персоналу в оздоровниці зменшили. Частина з них перебуває у центрах зайнятості, допоки санаторій не відновить роботу повністю. Ми втратили настільки багато, бо практично то, що ми не додали більше 3 мільйонів різних податків, це одне в державу. А те, що ми просто зупинили розвиток санаторію, це настільки боляче. Ви ж знаєте і про те, що сьогодні і згорани нам додали, і ми думали, що і разом будемо і там щось робити, ремонтувати. Ми там, звичайно, теж щось там якимись маленькими кроками робимо. І тут так само, але все практично зупинено. Тільки було планів. Санаторій вибити із колії, як каже його директор, і насторожено чекає осені, аби не було другої хвилі епідемії. А це ще місяці ненадходжень коштів до обласного бюджету. Як би там не було, санаторій вибити з колії. І сьогодні, якщо в цій порі в санаторій потрапити по комерційній путівці було практично дуже важко, то сьогодні люди все-таки насторожені і телефонують, питаються, тим більше, що ми відкриватися кілька раз мали, і вони не вірять все-таки, що все-таки лісова пісня відкрита. Ми дотримуємося всіх таких обмежень, які необхідні в сьогоднішній час, звичайно. Санітарно-гігієнічні, протимічні. Люди, які приїжджають до нас, вони всі проходять температурний контроль. Вже на цьому тижні тут відновлять решту процедур для відвідувачів та відкриють загальну їдальню. А поки на чистому повітрі серед сосен людям не віриться, що десь є коронавірус. І він може вкотре поламати усі плани на відпочинок. Вони по 3-4 рази на озеро ходять, їх звідки вигнати не можна. Вода дуже-дуже тепла. Багато в воді срібла, волосся таке, як то шампунем, шкура така, як молоденця, рани загоюються, була рана, то загоїлася до вечора зразу. Ірина Кудря із Шацького району. Для новин на часі. Журналісти «Аверсу» продовжують стежити за головними подіями Луцька та області, аби ви знали більше. До співпраці запрошуємо і вас. Номер редакції зараз ви бачите на екрані. У студії працювала Ольга Приступа. До зустрічі.